Мангер – це відомий проходімець там на Херсонщині. За моєю інформацією, він був колись помічником Журавка такого регіонала, пам'ятаєте? Який то бився, то ще що-небудь. Сьогодні в Москві цей Журавко ховається. Потім Мангер перебіг у іншу партію, очолив обласну раду. Першим замом у нього Зеленчук, Тушка, за квотою від радикальної партії пройшов у депутати, потім продав нас. І вони разом змовилися за бабки і обрали цього Мангера головою обласної ради. Тобто це відомі проходімці. Їх треба всіх там розігнати. Минулого тижня, чи на цьому тижні, Херсонська обласна рада не проголосувала за відставку Мангера. Слухайте, ну це взагалі. Вони нам розказують про європейські стандарти, ото стоїть там, щось розказує. Да совість мав би, да? Тебе обвинувачують у організації вбивства Катерини Гандзюк. До речі, коли ото кажуть Катя Гандзюк, ну мені це дуже не подобається. Яка вона вам Катя? Вона що, подружка ваша? Ви з нею разом там жили чи дружили? Що ви... Катерина, пані Катерина Гандзюк, яка, на жаль, сьогодні стала жертвою цього нападу. І на цьому роблять політику. І що мав би зробити будь-який нормальний чиновник, в якого є совість і мораль? Він мав би піти в відставку. А голова обласної ради, якого звинувачують в організації вбивства Катерини Гандзюк, у відставку не йде. А Херсонська обласна рада... Залежні, пройди світи від цього Мангера, яких він купує, щомісяця там бабки їм, навірно, роздає. Вони не голосують за його відставку. Як треба вирішувати проблему? Я вам скажу, як. Я сьогодні зареєстрував проєкт постанови Верховної Ради, номер 10050, про дострокове припинення повноважень Херсонської обласної ради. Вони не мають морального права. Всієї обласної ради. Вся ж обласна рада не підтримала відставки Мангера. Значить, всі нехай йдуть відставку. Вони дискредитують і Конституцію, і підривають довіру громадян до органів місцевого самоврядування. Вони не мають морального права взагалі бути депутатами, коли покривають свою голову підозрюваного в організації вбивства. Нехай суд виясняє, він винуватий чи не винуватий. Я його ні в чому поки що не звинувачую. Ну, такі депутати облради теж. Правильно, але вони повинні звільнити його з посади. Він не повинен використовувати посаду голови обласної ради для того, щоб тиснути на свідків, на суд, використовувати свої можливості, щоб уникнути відповідальності. Він повинен піти в відставку. Звільнити депутати відсторонити? Депутати обласної ради, якщо в них є хоч капля совісті і моралі, вони не можуть покривати людину, яка обвинувачується в організації тяжкого вбивства. Вони повинні відправити його в відставку. Вони відмовилися це зробити. Тому я зареєстрував проєкт постанови Верховної Ради про дострокове припинення повноважень всієї Херсонської обласної ради. І звертаюся до всіх своїх колег і БЮТ, і БПП, і інші фракції наступного пленарного тижня негайно проголосувати цю постанову і розпустити Херсонську обласну раду. Якщо вони втратили мораль, якщо на чолі обласної ради людина, яку організовують в організації вбивства, звинувачують в організації вбивства, і він не вважає за потрібне йти, значить їх усіх треба розпустити.